упродовж 7 місяців ділянку вулиці Київської між перехрестями Хлібної та Небесної Сотні у Житомирі не ремонтують. Працівники підприємства-підрядника залишили тут розриті тротуари, розкидану демонтовану плитку та зрізане дорожнє покриття на проїжджій частині. З підрядником, який починав ремонт, договір розірвали через воєнний стан. Житомирянка Ольга каже, ходити тут і незручно, і небезпечно. На роботу, в школу, кожного дня ми сюди йдемо. І як вам тут? Трошки незручно. І дитина буває, сама йде, і всякі моменти можуть бути, тому що і дорога близько. Хотілося б, щоб трошки швидше зробили проїжджу частину для водіїв і для нас. Тротуар. Було б просто зручніше. Те, що тут ще досі не зробили тротуар, то трішки це проблема, трошки незручно. От і зараз буду обходити. Та й таке. Працівниця однієї із аптек, розташованих по вулиці Київській, Вікторія Ковальчук, розповіла, що їй доводилося надавати перехожим допомогу через падіння на тротуарі. Ходять з маленькими дітками, з колясочками, старі люди з паличками. Ми неоднократно оказували навіть першу допомогу, тому що за ці камні вони спотикаються, падають. Мені в аптеку треба оптику. Я мусила перейти сюди, перейшла. Ну так. Ну нічого, ну що зробиш? Я б рада піти б на гарної дорожки, все пройти, тим більше старою, ну що зробиш? Житомирянин Віталій Київською їздить щодня. До ускладненого руху тут звик. Дуже гарно, дуже подобається по цим ямам скакати. Всю підвіску перевіряю, як працює. Дуже мені подобається. Це так вже з зими тут, так, ну нормально це все робить, по-хазяйськи. Мені подобається таке відношення. Водій із Житомира Геннадій розповів, на цій проїжджій частині міста пошкодив власне авто. Знову тут на цьому перехресті я попадав. Ну, треба зробити це обов'язково, то почали і не закінчили. Пожалітись нема кому. Я не думаю, що влада не їздить по цій центральній вулиці і не звертає на це уваги. Я думаю, давно пора. Ще раз наголошую, що в обласному центрі центральна вулиця має мати кращий вигляд набагато. Ремонтувати цю частину вулиці Київської розпочнуть після того, як на відкритому аукціоні визначать підрядника, розповів Суспільному заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. За його словами, перший аукціон не відбувся. Вартість ремонту – 7 мільйонів гривень. Це у нас вже друга процедура. Перша процедура відбулася, але були технічні помилки, бо трошки складний об'єкт, він багато різних. З них видів робіт є, тим паче оголошує наше управління автомобільних шляхів, комунальне підприємство, і щодо плитки там були нюанси, тому прийшлось технічно відмінити і оголосити ще раз. Сьогодні після 16 години ми будемо бачити потенційних учасників на виконання цих робіт. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.